зібралися за кордон, в очікуванні позитивних емоцій не забудьте спланувати насущні питання, у тому числі й фінансові. Експерти радять, окрім готівки, запастися грошима в пластику, тобто карткою. А от яку саме обрати, щоб і зручно, і безпечно? При виборі карточки пользователь должен определиться, какие цели он преследует. Если же это просто желание перевести собственные деньги за рубеж и там их комфортно снять, то для этого используются дебетные карточки. Они более дешевые и простые в использовании. Если человек планирует, что он будет арендовать автомобиль или гостиницу, то, естественно, лучше использовать карточку кредитного класса. Они более дорогие, но плюс они еще дают скидки в розничных сетях. Для максимальної зручності користування карткою продумайте, яку валюту краще заощаджувати. Якщо ви їдете в Єврозону, то, звісно, вам вигідніше всього відкрити карточку в євро. Якщо ви їдете в країни інші, то вигідніше всього використовувати долар, тому що це найрозповсюджена валюта, яка використовується для конвертації. Гривнева карточка в основному використовується на території України. І, в принципі, ви можете використовувати гривневу карточку і за рубежом, але при цьому тоді виникнуть комісії, які виникають при конвертації грошей. Зрозуміло, що в цьому випадку втрати будуть суттєвими, але це не найстрашніше, що може статися. А що робити, якщо картку ви загубили? Або ж у вас її просто поцупили. Необхідно обратитися в відділення поліції. Як правило, вони предоставляють можливість позвонити в банк і заблокувати вашу карточку. Ну, для этого, естественно, необходимо обладать какими-то базовыми речевыми навыками либо английского языка, либо местного языка. Відновлення картки потребує часу і додаткових коштів. Аби не зіпсувати собі відпустку, спробуйте себе убезпечити. Обычно, если вы едете не одна, то лучше брать с собой, чтобы ваш партнер брал с собой тоже карточку. И желательно разных платежных систем, MasterCard и Visa. То есть это вас обезопасит в случае потери или работы не работы одной из платежных систем, вы всегда сможете воспользоваться карточкой альтернативной платежной системы. І головне, не забудьте попередити банк, яку саме країну плануєте відвідати і час вашої подорожі. Краще у формі письмової заяви. А заразом дізнайтеся, який ліміт зняття грошей з картки встановлений, і за необхідності збільшіть чи зменшіть його. Бон вояж!